захочуть свої території, яка в нас була цілісна держава. Ми знали, що в селах є люди, і села знищувалися взагалі до землі. Піхота можна битися, все, це серйозно. І бої чесні, піхота на піхоту. Позивний в мене мер. Спочатку був мер броварів, бо я сам працював 2 роки з броварів, працювався до війни. Сам взагалі народився в Дніпропетровській області, прожив більше життя в Черкаській області, місто Монастирище, Монастирищенський район. Вивчив професію зварника, працював зварником до війни. Тільки почали зразу, не думаючи, зразу поїхав в воєнкомат свій. Думав, на Черкащині, десь в Донецьку десь попав. Попав назад в бровари, до броварський напрямок Гоголів, село. Був в селі Гоголів, обороняли. В Сумській області був, теж кордон закривали, до кордону гнали їх. Харківський напрямок, так само Козачу Лопать. І попав на Донецьк, сюди ось. Гольві хороші теж, ну, бої там ж танкові, там наступну часто по трасі колони передвигалися в броварському напрямку. Там розбивали дуже багато їхні напрямки їхні. Ну, саме більше Козача Лопать теж непогана, там бої були, там теж вони закопалися, сиділи, ми штурмували їх. Теж добре там все було, вроді. І саме більше це все село Ниркове під Лисичанськом. Там, чесно, їхні бої взагалі ніякі, піхота, нічого, бити можна взагалі. Просто що артилерія, оця вся їхня, вони б'ються більше технікою, людей вбивають, людей, села знищують. Села, як всі побачили, чесно, я сам не військовий, срочку тільки служив, ну побачити таку картину, коли ми знали, що в селах є люди, і села знищувалися взагалі до землі, з землею зрівнювалися, це страшно дивитися, і ми були ще на таких позиціях, була видно дуже картина. Тому прикол, що все заборонено, це їхнє використання снарядів, гради, і ці гради були, хай там, да, якщо один день, то ні, це були по 8 пачок, по 10 в день. Село це видержати і людям, хай там військовим, а людям це дуже, дуже тяжко і дуже страшно. Так само їхні касети, це вони розкиди заборонені, знаходили патрони оці з сміщенням, взагалі в шоці, ну, це все заборонено, вони собі це дозволяють, це все. Ще з піхотою дуже багато моральних людей впало, ну, духом, і так приходили, і та я готовий тим, що за тиждень людей подавляла артилерія, танки, і вони ж це знали, що там люди, просто люди, не техніки нема, нічого. Вони просто розносили, не були посадці, вони розносили танками, артилерією і ще й касетами любили вони дуже це. Людей спеціально вбивали людей. Вони знали, що в посадці нема техніки, нічого. Сидять люди, просто не наблюдали. І знищували просто, так само села, вони знали, що там люди є, все, і вони знищують іменно технікою. Піхота, блін, та скільки ми стикувалися, ну, йдуть по 20, да, там вони по 30, це все, я не в бойовим взагалі опитом ноль, ну, нюанси ці, що мені срочка дала, все це є, обично виконував, вони взагалі боялися наступати, це там вони все, починала стичка, двоє-троє вже ранених, убитих у них, вони починали відступати, тікають бігом. Піхота можна битися, все, це серйозно. І бої чесні, піхота на піхота. А коли більшість повбивають моїх друзів ранили, все, артилерія і танки, все. Він навіть не стріляв, не встиг просто. Не просто артилерію вбивають людей. А це дуже обідно. З їхньої сторони дуже, дуже слабо. Я йшов перший день, не думаючи, в мене робота хороша, на заводі я взагалі, я зварником вибрав таку професію, взагалі, вона мені подобалася. Я не думаючи зразу, в мене одна думка – захист держави, я зрозумів, що і АТО 8 років страну держали, і що це вже точно буде, це вже тим паче наступ такий. Я не думаючи зразу додому, зразу, про ніякі гроші, нічого, я просто ціль, тим паче я військовозобов'язаний, не думаючи зразу поїхав. У мене такі товариші взагалі безбашені. У мене напарник, я взагалі помічник кулеметника. Мій кулеметник взагалі там Саня Муха взагалі. Ну, це герої, чесно. Люди, які, блін, проти ми, мабуть, півмісяця артилерія, танки, оце сиділи і з духом ще не впали. Просто ми знали, що треба. Якщо це не ми, хто буде стояти за нашу землю. І якщо ми тут
не одіб'ємо їх і не стоїм, то завтра вони прийдуть до наших батьків, до наших друзів-батьків, і будуть вони. Вони ж, хай, якщо б вони ще заходили, воювали проти війська, вони ж воюють і людей мародьорять, людей зґвалтовують дітей, трогають дітей, мирних, які без зброї. Це дуже, дуже страшно і обідно. Звичайно, такі люди, як українці, наш народ такий, скільки ми можемо терпіти, такий терпливий народ, які навіть оце гамно, що зараз вони там артилерія, це все думають, подавлять духом, все, будуть Київ, оце зруйнувати дома людей, вони зламають дух, вони помиляються дуже. Дух український дуже тяжко зламати, і він його все життя хочуть зламати, ну тут буде їм дуже тяжко. І я думаю, перемога, ми не хочемо, я не хочу свою територію, я хочу своєї території, яка в нас була цілісна держава, яка цілісна кордони, все. Остальне тим, що вони там, нам не надається, нам свого хватає з голови, землі у нас, чудові землі, урожайні, все хорошо, у нас і землі. Нам наші землі забрати землі і далі жити в радості сім'ями своїми, все, щоб чудово було. Більше нам нічого не потрібно.